З батальйону «Айдар», учасник війни в Афганістані. Розкажіть, будь ласка, щодо сьогоднішнього заходу, то що безпосередньо у вас відбувається в будинку адміністрації, наскільки потрібне сьогодні такий орган створення? Яка основна його мета? Яка основна мета органу, яка створена зараз перед в Полтавській області? Це також консультативна рада при обласній адміністрації. Це за нашою ініціативою. Вона була створена, тому що з самого початку роботи ми анонсували, щоб в кожному регіоні України була створена така рада. Головна мета – це, по-перше, об'єднання громадських організацій, ветеранів всіх війн і війни на території Афганістану, на війнах на території інших держав, а також в пріоритеті зараз, звичайно, це учасники антитерористичної операції. Це родини загиблих, родини зниклих безвісти, їх проблеми і соціальні питання, які стосуються ветеранів.